Минув місяць з часу прийняття в першому читанні законопроекту 7163 про відновлення територіальної цілісності України. Це достатньо часу, аби допрацювати його з урахуванням всіх правок. Народний фронт вважає, що цей законопроект необхідно терміново виносити в залу для обговорення і остаточного ухвалення. Якщо розгляд питання затягуватимуть, наша реакція буде жорсткою і однозначною. Ми не дамо затягти процес. Закон повинен бути ухвалений в цілому якнайшвидше. Росія буде визнано агресором. За все, що відбувається на Донбасі, має нести відповідальність Росія, а не Україна і її військо. Я нагадаю, що саме на вимогу Народного фронту законопроекту 7163 прибрані згадки про мінські домовленості. І це ще одна принципова позиція нашої фракції. Легалізації мінських домовленостей в українському законодавстві не буде. Позиція Народного фронту послідовна і зрозуміла. Ми однозначно за визнання Росії агресором, закріплення за Кримом і Ордло статусу тимчасово окупованих територій, а також за покладання повної відповідальності на Росію за все, що відбувається на окупованих територіях. Така позиція України абсолютно відповідає міжнародному праву і здоровому глузду. Народний фронт також наполягає на запровадженні візового режиму з Росією. Це важлива політична передумова продовження і розширення західних санкцій проти Росії. Народний фронт і надалі наполягатиме на пріоритетному розгляді всіх наших ініціатив щодо Росії та національної оборони і безпеки України. Це запровадження візового режиму, розширення персональних секторальних санкцій проти країни-агресора. Сьогодні у суді розглядатиметься справа українського прикордонника Сергія Колмогорова. Маємо бути пильними в таких судових процесах. Судилище над нашими військовими деморалізує українську армію і суспільство загалом. Багато воїнів АТО, які нині під слідством, є жертвами непевного правового статусу цієї оборонної війни. Ми вважаємо, що системним вирішенням стане ухвалення в цілому законопроекту номер 7163.